Мої вітання на каналі Сімноцвята, слава Україні і всім нашим героям слава! Сьогодні рідні і близькі хочуть висловити слова підтримки і вдячності мужньому воїну Михайлу Метровка, який на передовій захищає нашу країну від початку ворожого вторгнення. Величезний привіт вам, дорогий Михайло, від шоугора Михайла та його дружини Анютки та вашої люблячої сім'ї, від матусі та дружини Марини. Наш дорогий і найдорожчий у світі захисник. Хочемо, щоб Господь беріг тебе на всіх можливих стежках і вів тебе тільки щасливим та безпечним маршрутом. Переживаємо, молимося і тут в тилу робимо все можливе, щоб наблизити нашу перемогу. Щиро віримо в тебе і побажаємо тобі ще більше сили, ще більше витримки і здоров'я. Нехай воно буде міцним, як сталь, ніколи не підводить. Нехай вірними будуть твої друзі та побратими, а матінка Божа оберігає вас усіх від ворожих куль. Наша любов, любов родини завжди з тобою, ти це знай і пам'ятай. І ми бажаємо тобі та всім нашим захисникам швидшої перемоги і щасливого повернення додому. Мала мати сина і просила в долі, щоб він мав багатства, як пшениці в полі. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе кохання і дівоча врода. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе кохання і дівоча врода. А як став дорослим, то почула мати: я йду з братами землю захищати. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе кохання і дівоча врода. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе кохання і дівоча врода. А коли прощались, плакала калина, а із нею разом молода дівчина. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе кохання і дівоча врода. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе кохання і дівоча врода. Ой, ви добрі люди, українські браття, будьмо всі щасливі, вільні і багаті. Хай буде воля,